Jam Session з Лікою.UA. Отже, вітання всім слухачам найтеплішого полюсу планети, глядачам каналу 402. Сьогодні програма Stars Days. І хочу вам сказати, що вона сьогодні особлива, тому що вона пересіклась з програмою Jam Session з Лікою.UA, тому що гостя сама особисто прийшла в студію Західного полюсу для того, щоб презентувати свою пісню. Отже, зустрічайте Віка Снігурьова, власне, персоною. Доброго дня. Усім. Вікусь, незважаючи на таку не надто, як кажуть, позитивну погоду, зовсім вона не суха, не сонячна, проте зранку все дуже гарно починалось. Бачите, теж в окулярах, я йшла, штори витирала, знаєш, треба було. Розкажи, ти сьогодні взагалі вперше у нас на радіостанції, наскільки я розумію? Так, оскільки в мене дебютна робота відбулася місяць тому вже майже, близько місяця, то зараз починається такий прем'єрний, напевно, місяць, коли я відвідую вперше багато станцій, які, на щастя, беруть мою пісню. Це вперше такий у мене масштабний вийшов реліз, чому я дуже рада. Тому прекрасна студія, дякую, що запросили, і рада сьогодні бути тут. Ну що ж, з гарним початком тебе. Дякую. Скажи, будь ласка, взагалі, як, хто ти, звідки, я кажу, давай трішки познайомимо наших слухачів і глядачів каналу 402. Обов'язково. Я з міста Львова, навчаюся в музичній академії Миколи Лисенка у Львові. Спеціальність академічний вокал в мене, але завжди займалася паралельно естрадою, відповідно, писала пісні, були різні спроби різних жанрів, і зараз, власне, вже такий почався в мене стиль нової української музики, який я хочу доповнювати, власне, цю нішу нашу, і дуже мені подобається втілювати свої задуми, які нарешті починають реалізовуватися потрішки. І буду продовжувати писати далі. Зараз вже готуються наступні треки, але поки що відбувається реліз пісні «Твоє я», то готуємо ще багато новинок, власне, щодо цієї пісні. Співаєш ти виключно українською? Чи є українською, але також я, в мене є написані деякі в архівах англомовні тексти, але в власному виконанні я ще не випускала пісень, тому, можливо, на перспективу. Я пишу також для виконавців інших пісні, і, власне, одна з них була написана для кавер-гурту, то також поки що ця пісня в процесі розробки. Як взагалі в тебе склалось так життя, що ти вирішила, що ти маєш стати співачкою? Відносно це відбулося не так рано, тому що дітей віддають з 3 років на вокал, і вже знають батьки, що вони свято вірять в їхнє музичне майбутнє. В мене за власною волею відбулося знайомство з музикою, з цією діяльністю з 14 років, згруба. І, по суті, дотичною до музики я стала в професійному плані буквально роки 3-4 тому, тому що почалося моє навчання професійне і професійніше глибше вивчення різних жанрів, стилів і, власне, робота на різних студіях, які привели мене до того, що зараз вже трішки я навчилася і до цієї пісні, яку ми зараз будемо ставити на радіо. А хто робить тобі аранжування? Є якісь особливі люди, чи це ти прийшла на студію? В нас є деякі класні аранжувальники, з якими я вже давно співпрацювала не лише зі своєю музикою, а також для музики інших артистів. І зі всіх я обрала для себе аранжувальника з псевдонімом Фауст. Фауст Рекордс. Зведення мастеринг – це Віталій Літягін, в нас також у Львові. Прекрасний аранжувальник, з яким мені дуже комфортно, легко прописувати вокали, беки, зводити. Це дуже професійні люди, з якими ми знайшли, власне, стиль, в якому хочеться працювати мені далі. А брати участь у талант-шоу не збираєшся? Чесно, думала про це. І, мабуть, вже з ближчих кастингів, які будуть відбуватися, будемо пробувати брати участь. А з кимось з гуртів, от, ну, Львів дуже багатий на талановитих і перспективних, і вже досить відомих гурти, і виконавці. Чи хотіла би з кимось заспівати? В дуеті маєте на увазі? Так, зробити якусь спільну роботу. Спільну роботу хочеться зробити, але, напевно, я ще не цілком готова відповісти на запитання конкретно, хто би це міг бути, тому що все-таки я тільки зараз починаю робити сталим свій стиль музики, і відповідно до цього стилю треба вже, напевно, підбирати виконавців, з якими ми могли би в тандемі творчо зробити якийсь класний трек. До речі, чому саме цей стиль музики ти вибрала? Я довго йшла до того, що мені подобається і що подобається людям. Спочатку це був юнацький максималізм, я писала поп-рок, я хотіла бути в рок-гурті. І зараз, до речі, я вже буду виступати в складі одного бенду, кавер-бенду, але ми будемо виконувати і мою музику, і в перспективі власні треки. Але, власне, готуємо зараз кілька новинок, щоб вже стартувати в повному складі. І трошки року, мабуть, в мені залишилося, але
Також минулого року мене доля зводила з танцювальними гуртами, з якими ми виступали в клубі. Трошки клубу відклали свої мені також. І, власне, коли я сіла за клавіші і вирішила написати пісню, я уявила конкретно стиль, от такий, як у нас вийшов. А мій аранжувальник, на щастя, благо, йому вдалося зробити все, щоб втілити, власне, те, що я дуже хотіла. І на щастя це пішло, і люди зараз на корпоративах люблять цю пісню. Вже навіть не знаючи слів, там з другого разу вони вловлюють якісь певні слова, підспівують. Це прекрасно. Це вперше, напевно, в мене зі всіх спроб вийшло зробити пісню, яка дає мені такий фідбек. Ну, знаєш, мабуть, все має свій час якийсь певний, коли відбувається саме тоді, коли воно повинно відбуватися. Так. Які, ну, ось сьогодні ти на радіо «Західне поле», ще сьогодні ти у нас десь маєш бути з презентаціями на радіостанціях, чи ти десь уже в інше місто, місце? Так, я попередньо само собою презентувала на радіостанціях у Львові, після вас є Тернопіль, а після Тернополя по плану є Київ. Тобто ми так такими по карті так рухаємося. В тебе є команда циклічно. Вже? Так, я зараз назбираю команду людей, які допомагають, і, власне, на цю відеороботу, на цю пісеньку ми будемо робити відеороботу. І тоді я впевнена, що презентація на цю роботу буде також і у Франківську, і в інших містах України, в яких нам вдасться це реалізувати. А коли приблизно планується? Я чому питаю? Тому що, щоб наші слухачі і глядачі каналу 402 змогли побачити її, можливо, вже з цією програмою. Обов'язково. Ми плануємо це під кінець літа, або, можливо, навіть початок літа, буде залежати від того, як відбудуться зйомки, тому що вони плануються вже з наступного тижня. Це так вперше я зараз відкриваю цю новинку, тому що ми не планували зразу відео роботи, ми планували далі продовжувати писати треки. Тому що вже є певні в архіві в нас музика, слова, і хочеться також писати далі. Але буде відео робота, буде презентація. Твоє «Я», що ти мала на увазі? Так, мене часто запитують, чи це не про кохання і так далі. Ну, частинка само собою, та, та, звичайно, всі пісні про кохання само завжди. Само собою, не без кохання, бо це не прекрасно, що, напевно, що з нами може відбуватися в житті. Але говорю про те, що наше середовище і генетика само собою нас формує. Коли ми знаходимося поруч в радіусі, не знаю, з 5 людьми, які весь час в нашому житті перебувають, мимоволі переймаються якісь, не знаю, звички, манери, і це формує нас також. Ми бачимо відзеркалення в людях. І, напевно, «Я все твоє я» це стосується наших близьких людей, в яких ми бачимо себе, вони бачать нас в собі. Ну, класно, слухай, ти вже заінтригувала, я собі можу уявити, яка буде відеоробота. Ну, а слухачі наші зможуть почути прямо зараз в ефірі найтеплішого полюсу планети. Побажай, будь ласка, щось нашим слухачам і глядачам каналу 402. Хочу побажати вам, щоб кожен з вас знайшов своє «я» у цьому житті, тому що дуже важливо мати своїх близьких рідних людей. Класно, це програма «Джемсейшн» і «Старс Дей», і Вікторія Снігурьова. Будьте з нами.